5 років, 48 загиблих і відсутність покарання для винуватців трагедії. Цього тижня в Одесі пройшли меморіальні заходи з вшанування пам'яті загиблих внаслідок масових зіткнень представників анти- та євромайданів 2 травня 2014 року. Які заходи безпеки були цьогоріч та подробиці розслідування трагедії – дивіться в сюжеті Христини Немченко. Травня 2014-го. Центр Одеси. Вулиця Грецька. Тут відбуваються перші сутички із застосуванням зброї та піротехніки між активістами Євро та антимайдану. Того дня в Одесі мав відбутися матч чемпіонату України з футболу між Чорноморцем та Харківським Металістом. За 2 години до його початку фанати разом із прихильниками Євромайдану планують провести ходу за єдність та цілісність України. Вони збираються на Соборній площі. У цей час на Олександрівському проспекті збираються представники так званого антимайдану. Тодішня ще міліція намагається не допустити прямих зіткнень. Та в якийсь момент один із лідерів антимайданівців Сергій Долженко різко розгортає свою колону, і вони рушають на зустріч опонентам. На Преображенській розі Грецької вулиць колони зустрічаються. Починаються сутички. З'явилися перші жертви від вогнепальної зброї. Десятник правого сектору Ігор Іванов та самооборонець Андрій Бірюков. Активні протистояння відбувалися впродовж 3 годин. Всього в центрі міста загинули 6 людей. Були поранені серед журналістів і правоохоронців. Після сутичок прихильники Євромайдану рушають на Куликове поле ламати намети антимайданівців. Їх опоненти ховаються у будинку профспілок. Внаслідок використання коктейлів Молотова там починається пожежа. Дехто, щоб врятуватися, вистрибує з вікон палаючої будівлі. Декого з них б'ють вже внизу. Декому опоненти надають першу допомогу. Внаслідок пожежі загинули 42 людини. Через 5 років після масових безладів і сутичок досі триває розслідування. Зараз маємо вже 4 обвинувальні вироки по справам. Також маємо те, що 14 осіб у нас в розшуку перебувають. Вони мають статус підозрюваних. І ряд справ також у нас розглядаються в судах. Тобто, як ви знаєте, був виправдувальний вирок винесений Ільчівським міським судом у 2017 році. Нині в Миколаєві розглядається апеляція прокуратури Одеської області щодо фігурантів, яких в 2017 році виправдав суд міста Чорноморськ стосовно 19 антимайданівців. В Малиновському районному суді Одеси слухається справа Сергія Ходіяка, активіста Євромайдану. Його звинувачують в умисному вбивстві чоловіка з рушниці і замах на життя правоохоронця на Грецькій площі. Вирішується питання щодо проведення експертизи міжнародними експертами. У 5-ту річницю трагедії представники моніторингової місії ООН заявили, події 2 травня розслідували необ'єктивно. Я вважаю, що це розслідування було політизоване. Ми всі розуміємо, що це досить складна справа. Складну справу неможливо швидко розслідувати, але нічого не робили, щоб прискорити це розслідування. Об'єктивний фактор – судова реформа в Україні. Бракувало суддів для розгляду справи. Окрім цього, здійсненню правосуддя зашкоджувало постійне втручання в процес праворадикалів. За весь час розслідування для нас тривожним моментом є те, що індивідуальні порушники досить не ідентифіковані. Кожен рік в місті проходять поминальні заходи. На Куликовому полі згадують загиблих у будинку профспілок. Кілька років поліція блокувала шляхи на площу, нібито через повідомлення про мінування. Цього року таких повідомлень не надходило. Традиційно вхід на Куликове поле через пости поліції із металошукачами. Безумовно, ми заділи велику кількість правоохоронців, 2,5 тисячі, тому що ми розуміємо, що це такий трагічний день, і деякі сили будуть намагатися дестабілізувати ситуацію. Тобто ми враховуємо всі ймовірні виклики, які можуть бути. Люди несуть квіти та свічки. У Світлани в будинку профспілок загинув батько. Вони прийшли з троюрним братом сюди, щоб концерт тут обіцяли і виступлення багатьох. Вони хотіли просто прийти послухати, як воно буде, що воно буде, як буде в будущем.
товарищи. Они просто стояли возле здания, и он, когда повернулся, сказал, что в здание забегают дети и женщины, их надо спасти. И он их забежал, они побежали их спасать. И он между 4-м и 5-м на него попал коктейль Молотова. В пам'ять про загиблих традиційно провели молебен, а потім в небо випустили чорні кульки. А от представники патріотичних організацій проводять акції в центрі міста. На місці загибелі Андрія Бірюкова та Ігоря Іванова на розі Дерибасівської та Преображенської створили своєрідний меморіал. Містяни до нього приносять квіти та свічки. Плине кача, оти сині. Це нікому не пожелаю, і ворогам не пожелаю. Потерять сына. Да, в 17-м году я написала в прокуратуру. Ответьте же, что же произошло и как это все. Они мне ответили, что у нас документов уже нет. Документы все отправлены в Генеральную прокуратуру Украины. І все, і на цьому закінчилось. Ввечері в Одесі пройшов марш українського порядку. На ходу приїхали учасники зі всієї країни. З парка Шевченка вони пройшли центральними вулицями міста. У цей рік марш пройшов без будь-якої символіки, лише під українським прапором. 2 травня 2014 року була насправді, напевно, наймасштабніша спроба просування розповсюдження руського міру, так званого. Бажання підтримати одеситів, підтримати Україну, підтримати українських патріотів, яких ми бачимо зараз тут дуже багато. В поліції відзначили, цьогоріч поминальні заходи пройшли відносно спокійно. Лише на Куликовому полі відбулося кілька сварок між ідеологічними опонентами. Також під час покладання квітів до будинку профспілок правоохоронці зупинили 15-річну дівчину, у якій на одязі було зображення комуністичної символіки. На її батьків склали адмінпротокол. Христина Немченко, Олексій Філіпов, Надія Бондаренко. Підсумки тижня. 7 канал.